Сейчас, как мне подсказывают наши редакторы, к нашему эфиру подключается телефоном заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Тамила Ханум, селям алейкум, мирабанс. Алейкум селям, доброго вечера. Да, доброго вечера. Тамила Ханум, если я ошибаюсь, вы меня поправите. В декларации Крымской платформы есть пункт, где идет речь о том, что в случае обострения ситуации в Крыму члены платформы обговаривают возможность введения новых санкций в отношении России. Вот похищение, огульное обвинение и вот то, что сейчас мы видим на сегодня, на протяжении последних 3 дней, то, что происходит в оккупированном Крыму, может стать поводом для того, чтобы мы уже апеллировали сейчас уже к этому пункту декларации Крымской платформы об ужесточении санкционного давления на Россию, на Кремль непосредственно. Спеціальне обмежувальні заходи або санкції, звісно, що є в Кримській декларації. Це той пункт, на якому наполягала українська сторона при підписанні. Окрім того, є ряд інших, звичайно, що пунктів пов'язаних з питанням порушень прав людини на території півострову. Тому, звичайно, що це питання нашої української дипломатії, комунікації з країнами-партнерами, які стали учасниками і підписантами Кримської декларації. І насправді з того, що ми знаємо, Українське міністерство закордонних справ активно веде зараз роботу по лінії відповідальності Росії за ті дії, які вона вчиняє останні кілька днів, зокрема щодо ув'язнення Нарімана Джеляла і звинувачення в таких огульних діяннях, як буцімто диверсія. Звісно, що ми, як українська сторона, наполягаємо на тому, що це є власне розправою над Наріманом Джелялом, представниками кримськотатарського народу за участь в українській платформі. Тому, звісно, що комунікація йде і вона може завершитись посиленням санкційного режиму, але це питання комунікації з країнами-учасниками Кримської платформи. Тому треба дочекатися їх реакції на те, що відбувалося в Криму, і дочекатися реакції на ту комунікацію, яка зараз власне йде з українського уряду. А какие уже механизмы запущены по линии постоянного представительства президента в Автономной Республике Крым в связи с сложившейся ситуацией? Что мы можем сегодня делать помимо информационной поддержки? Окрім інформаційної підтримки, звісно, що була комунікація пряма з тими дипломатичними установами, які є акредитованими в Україні, простіше кажучи, з посольствами, які безпосередньо, звісно, що комунікують зі своїми штаб-квартирами, тобто в столицях своїх країн. Тому вже є реакції, звісно, що з боку і Сполучених Штатів комунікація в нас була, і зараз вона завершилась заявами з боку посольств і міністрів закордонних справ Литви, Латвії, ряду інших країн. Тому ми більше комунікували з процесами акредитованими в Україні, ми робили різного роду розсилки і так далі, комунікували з Міністерством закордонних справ, комунікували з постійною делегацією парламентської Ради Європи, тому це насправді така дуже скоординована була робота з різними відомствами, як з парламентом, так і, звісно, що в першу чергу з Міністерством закордонних справ і Офісом президента. Тому так однозначно комунікували, координували свою діяльність, і зараз ми бачимо на тому, хто як вже відреагував. Звісно, що це є робота, яку ми в тому числі здійснювали. Тамила Ханум, и на ваш взгляд, какая сейчас стратегия оккупантов? Чего они хотят добиться задержанием первого заместителя председателя Меджлиса крымскотатарского народа и других наших соотечественников? Зачем накалять и обострять сейчас ситуацию? В першу чергу слід сказати, я повторюю, що це помста безпосередньо Наріману Джелялову, Меджлісу кримськотатарського народу, загалом всьому народові, за політику щодо невизнання спроби анексії Криму, спротив безпосередній окупації до Криму, яку ми маємо, починаючи з 2014
якби року. Звісно, що це така демонстративна дія з боку країни-окупанта щодо кримської платформи однозначно, для того, щоб показати, що робіть собі будь-що, включаючи кримську платформу, а ми будемо робити ті дії, які ми хочемо. Відповідно, звісно, що колективний захід, загалом наші країни-партнери, які підписалися під Кримською декларацією, в тому числі мають саме тому реагувати на те, що відбувається. І звісно, що інше питання – це чергова акція залякування кримськотатарського народу, спроба витіснення кримськотатарського народу зі своєї історичної батьківщини, тому що ми розуміємо, що це спроба залякування, але вони, напевно, що окупанти досі не зрозуміли, що будь-яка акція залякування, вона навпаки дуже гуртує кримських татар навколо інститутів кримськотатарського народу і меджлісу. І загалом, якщо подивитися на реакцію людей, які вийшли підтримати і братів Ахтемових, і інших хлопців, які затримали, звичайно, що Нарімана Джелялова, ми бачимо навпаки реакції, коли люди масово почали виходити на підтримку їх, під будинок будівлі ФСБ, і продовжують виходити і сьогодні, і вчора. Тому така акція залякування, вона навпаки дуже сильно гуртує кримських татар. Сағылыңыз, Тамила Ханум, сағылыңыз, что нашли время и подключились к нам в эфир. Тамила Ташева была с нами на прямой связи, заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым. А мы с вами не прощаемся, сейчас прерываемся буквально на 4 минуты. Далее смотрите информационную программу «Заман» на украинском языке, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наши спецэфиры, посвященные новой волне репрессий в оккупированном Крыму. Сайгылы аркадашлар, экранларыңыз башындайын айрылмаңыз. Невбеттеке бөлігіміздебіз адвокатлармен бағланып, бүгін өткерілген махкеме даваларының кетішатлары вен нәтижелері ақында лаф етежекміз. Шымды сюжет «Заман» информацион программасы сіздеріне селемлай. Көршкенше.